Ну що ж, друзі, ми повертаємось знову. У нас рахунок 3-0. Лестер перемагає поки що в цій зустрічі. І у нас м'яч на частині поля в Лестеру. Лестер тримає м'яч, обігрується собі через захисників, можливо, будуть пасувати на лівий фланг, але поки що не може знайти захисник своїх підопічних. Пас на Медведєва Дмитра, який знову ж таки появився на полі. У нас м'ячик Фаравців Лестеру. Пас на Дригу. Дрига, який був майже найактивнішим гравцем першого тайму, я би так сказав. Цілий час через його фланг були атаки якісь, і він завжди підключався до атаки, завжди робив одну-дві обводки. У нас втрата команди Лестеру. Торіно на підборі, хороший пас на Мельника. Мельник не обігрує 18-го номера. Гравець, захисник на місці, не дає пройти нападаючому команди Торіно. І у нас аут. Аут для команди Торіно. Друзі, нагадую, це Ліга чемпіонів аматорського футболу в місті Києві. У нас другий ігровий день. Це перша зустріч. Грають команди Лестер і команда Торіно. Лестер перемагає поки що 3-0. І чудова гра. Чудову гру показує Лестер. Думаю, що вони зможуть поборотися за одні з перших місць турнірної сходинки. Думаю, вони покажуть чудову гру Нуманці, яка в минулій грі обіграла, в своїй першій грі обіграла у нас удар, гол 3-1. Гравці Торіно забивають м'яч. 3-1. Ну що ж, не все ще втрачено. Ну і вони зможуть показати гру Нуманці, яка перемогла від Травіс Юнайтед 6-1. На превеликий жаль, але 6-1. 4 гола забив Соломон. У нас швидке ведення. Дрига з м'ячем передає матч в центрі поля. Знову бігається з Дригою, але захисники перехватили м'яч, який у нас аут. Аут водить Дрига. Дрига пасує на... вкидує в центр поля, там нікого. Ой, знову м'яч у Лестера. Втрати м'яча в центрі поля. У нас атака Торіно. Торіно сам на сам виходить. Удар, слабенький удар. Чи це був навіть пас на другий фланг, але там не було нікого з гравців команди Торіно. І гравці Лестеру з м'ячем атакують через центр поля. Номер 13 з м'ячем. Шукає, кому віддати, обходить одного гравця. Віддає на 8-го номера. 8-й номер. Дмитро Медведєв. Не пропустили його захисники до м'яча. Міг би зробити свій перший хитрик в цьому турнірі і взагалі в Лізі чемпіонів. У нас невеличке порушення проти Лестеру. У нас здають нерви в гравця Лестеру. 13-го номеру. Да, неспортивне поводження. Збив. Копнув гравця. Ну, хоча не розумію, чому. Команда Лестер виграє, молодці. У нас атака Лестеру, тим часом два гравці. Хороший привіт на 8-го номера, але він низенький, давайте йому в ноги. Більше в ноги давайте йому. Він низенький, він головою важко йому грати. Торіно, бачу, підзібралося у другому таймі. Починають трошечки вимальовувати свою гру. У нас втрата Лестеру, невдалий пас. У нас команди грають, знову ж таки, надійно, через захист, Торіно розігрують м'яч. Передача на лівий фланг. Знову ж таки, розвертаються вони назад, грають через зад. І підключають другого захисника, який шукає, як ми віддати, віддає в центр поля, але гравці Лестеру на місці не дають перейти ці передачі. І у нас м'ячик у воротаря. Сегодня этот парень выйдет в футболке Манчестер Сити в матчах Лиги Чемпионов. Карлен Амбарсумян. Карлен, здравствуйте, Карлен. У нас небольшое флеш-интервью перед матчем. Как вы думаете, с каким счетом у нас Торіно с мячом. Атака Торіно, 88 с мячом. Удар. Не, обіграш. Хороший обіграш. Центр. Удар по воротам. И у нас вище. Мимо воріт. Рахунок 3-1. Лестер с мячом. Лестер щось підрослабився під другий тайм.
Команда Торіно поки що показує кращий футбол. Багато обрізок, багато втрат. Більше атакує Торіно, але у нас порушення. Порушення. Гравець 13-й порушує. Знаєте, в другому таймі Торіно показує набагато кращу гру. Набагато. Починають вигравати підбори. Краще починають атакувати. Можливо, в них була нещаслива частина поля, ліва. Тепер вони на щасливій території, перепрошую, права. Тепер вони грають за сонцем. Сонце їм не світить в очі. Гравці Торіно з м'ячем через центр. Невдалий пас назад. У нас атака Торіно на пас на Медведєва. Невдалий пас на Медведєва. Давайте йому в ноги, і він зробить своє діло. Він порве сітку і зробить свій перший хитрик, можливо, сьогодні, можливо, ні. У нас атака Торіно через центр. Невдалий пас в центрі поля. Дрига з м'ячем. Дрига віддає на Медведєва, але захисники перехвачують цей м'яч. І у нас перевід на другу частину поля, де, знову ж таки, на підборі гравці Лестеру. Гравці Лестеру з м'ячем. Лестер віддають на другу частину поля на Медведєва, але захисники випереджають Медведєва і винесли цей м'ячик в центрі поля. І у нас штрафний. У нас номер 13 отримує заслужену жовту карточку. Заслужено, але не потрібно йому зараз цих нервів, тому що він дуже заведжений гравець, але він чудовий гравець. Не потрібно тої штуки всякої, то що зараз команду він підведе і буде грати в меншості. Виграють, ви молодці. Ну, заслужена жовта карточка. Попередній інцидент в нього був, він вдарив по гравцю, неспортивна поведінка, потім він м'ячик викинув, незрозумілий. Хлопці, це просто футбол. Ви не граєте ні на що. У нас атака Торіно. Правим флангом. Віддача назад. Розіра з 88 номером. Гравці Торіно на місці. Вони виводять м'яч в кутовий. Друзі, 3-1. Лестер поки що перемагає. Нагадую, перший тайм закінчився за рахунком 3-0. Перший тайм Лестер показували кращу гру. А в другому таймі підзібрали вже гравці Торіно, і у нас 3-1. Поки що перший тайм перемагає команда Торіно. У нас удар по воротах з кутового, де на підборі був гравець Торіно, який пробив вище воріт. І введення, швидке введення м'яча. Пас на Дригу, з м'ячем Дрига. 19-й номер настільки, що чуть не впав. Якось він зашпортався. У нас атака. Гравець 13, молодець. Хороший пас на правий фланг. Але на перехваті гравці Торіно. Гравці Торіно на місці. Взяв нас на футбольних полях поляка в новому сезоні. Приветствуем команду Манчестер Сіті. Роман Рудік, вам вопрос, Роман. Ваші колеги вже вчора відкрили ігрові дні АПЛ. Первий тур. Результати ви знаєте. А сьогодні слева від нас грають команди Торіно і Лестер Сіті. Як ви думаєте, у нас кутовий від команди Лестер. Нічия. Ви немножко не вгадали, виграють команда, яка... Лестер будуть подавати. Всі гравці в цьому майданчику. Простріл на підборі Дрига. Дрига втрачає м'яч, не добре обробив. У нас атака Торіно. 2-4. 2-3, перепрошую. 4-3. Хороший привіт на Мельника. Мельник на 88 номер. 88 номер пану обробив. І захисник не дав йому навіть дихнути. І у нас аут. Аут від команди Торіно. Торіно швидко вводять, пасують, грають. Знову ж таки аут. Аут, гравець 19-й заблокував передачу і аут. Ведження для команди Торіно. У нас Торіно вводить швиденький м'яч. Торіно з м'ячем, 88-му вибивають м'ячик з пініг, Дрига з м'ячем. Дрига невдало обробив і в нього перехватили м'яч. Номер 13 з м'ячем. Випускають гравці, дають випустити м'яч. Ваут від Торіно, і у нас заміна. Дрига замість Дриги виходить. Гравець під номером 10, команди Лестер. Рахунок 3-1. Якось вже гра Лестера заспокоїлась. Хороший перевід на правий фланг. Гравець команди Лестер під номером 7. У нас порушення. Штрафний з
тупий, ну. Несерйозний штрафний. Ой, несерйозне порушення. Суддя, оскільки навіть не дає жовтої карточки, але у нас порушення. Подача в центр поля на, можливо, Медведєва, але Медведєв не був готовий до цієї передачі. І у нас розпочинається атака Торіно. Торіно атакують лівим флангом. Він сам ніхто не зустрічає. Перевід в центр поля. Гравця Мельник. Удар по воротам. Хороший удар. Під час удару зачепив захисника. Гравця Лестеру. Бачимо, він зараз лежить, корчиться від болі. Треба якусь холодні води. Лікаря. У нас викликають лікаря. Травмувався гравець під номером 19. У нас заміна. Товмаш. Ані Огонилк. Чуєш, що... У нас гравець 19-го поля, який залишив поле. Судячи по тому, що він по його вираженню обличчю, він його дуже сильно вдарили по нозі. Він тільки що сказав, що можна палець зламати. Що можливо зламати палець. У нас Торіно з м'ячем, удар по воротам. Захисники. Дмитро Медведєв на підборі. Забирає м'ячик. Дмитро Медведєв відтискає корпусом. Проходить одного. Другу не вдалося обіграти. У нас порушення. А ні, у нас атака Торіно, удар по воротам, вище воріт, рахунок 3-1, друзі, це у нас жовта картка, гравцю під номером 10, який перед тим порушив правила, суддя все ж таки дає йому жовту карточку. У нас рахунок, друзі, нагадую, ви знаходитесь на Лізі Чемпіонів, це другий ігровий день цього сезону. І взагалі це, скажімо так, початок сезону. Вчора був перший день, де зіграли 6 команд, 3 матчі. І сьогодні вас очікують теж 3 матчі. Зараз грають команди Лестер Сіті проти Торіно. Рахунок 3-1. Торіно програє. Торіно грає в червоних футболках, Лестер в чорних. У нас гравець під номером 8 Лестеру отримує м'яч і пробиває по воротах. Удар був дуже легеньким, який, ну, не був аж таким страшним, тому гравці Торіно. Торіно з м'ячем, вели швиденький м'яч, а так, тримають м'яч на своїй частині поля. Обіграли вони Дмитра Медведєва і невдалий пас, і знову ж таки м'яч опиняється в команди Лестер. Перевели вони м'яч на другу частину поля, грають через центр. Обіграються між собою в центрі поля, переводять на другий фланг. Зарва з м'ячем. Цей гравець, який отримав жовту карточку, пробиває по воротам. І мимо воріт. Мимо. У нас аут. Гравець Торіно не зміг обробити пас від воротаря. І Лестер вводить швиденько м'ячик. І влітає м'яч в сітку ворот команди. У нас гравці Лестеру з м'ячем. Грали через свою частину поля. Атака правим флангом. Атака правим флангом. Проходить одного. Пас в центр. Невдалий пас. Грає знову ж таки гравці Лестеру через захист. Через зад. Гравці Задра. Зарва. Ні, не Зарва, перепрошую. Баштовий з м'ячем. Знову перевід таки на лівий фланг. Дрангой з м'ячем. Невдалий пас. Гравець зі мною сюди з м'ячем. У нас вихід на один на один. Хороший сейвачок невеличкий від воротаря, який обхитрив захисника нападаючого команди Торіно. У нас Дрангой з м'ячем. Дрангой. Хороший пас міг би бути на Дмитра Медведєва, але невдалий пас. У нас атака Торіно лівим флангом. Номер 23 з м'ячем. У нас заміна Дрангою. Покидає поле, виходить Дрига. Гравці Торіно з м'ячем. Перехват Лестеру. Хороший пас в центр на Дригу. Дрига обіг. Не дали йому прийти. У нас вибивають захисники. М'яч в аут. У нас аут для... Баштовий вводить м'яч в гру. Дрига. Поганий прийом. Перехват гравців Торіно. Торіно
обігрується між собою. У нас атака Торіно лівим флангом. Проходить 88-й номер. Удар по воротам. Мимо. Кузьменко у нас вибув вже, по-моєму, на всю гру. Я бачу, що лікарі сказали, що він більше не може вийти на поле. Ну, навіть не лікарі, а він сказав, що в нього спух палець і все. У нас мінус один гравець в команді Лестер. Звичайно, шкода. Хороший був захисник, який не давав команді Торіно нічого практично робити в себе на своїй частині поля. У нас м'яч сів Лестер. На підборі міг бути Дмитро, але він не встиг на м'яч. Торіно розвиває атаку в центрі поля, втрачають м'ячик, але знову ж таки на підборі Торіно. Переводять м'яч на лівий, правий, перепрошую, фланг. Пас в центр. Капітан не обіграв Дригу. Дрига молодець. Я хочу його відзначити, що він дуже активний в цій грі. В першому таймі всі атаки в флангі проходили через його фланг, через правий. Тепер він грає більше в центрі. І хороший пас на восьмий номер. І удар по воротам. 4-1. Номер гравець під номером 8 забиває цей чудовий гол. 4-1. Команда Лестер перемагає поки що. 4-1. Хороший удар. Все-таки Лестер зібрались і доводять поки що до логічного закінчення цю гру. 4-1. Хороший гол від гравця під номером 8. У нас Торіно вводить м'яч. Торіно вводить м'яч. Все чудово. Атака через центр поля. У нас удар, який заблокований був захисниками. І знову ж таки на підборі гравці Лестер. Гравець під номером 8. Пас на Дрангоя. Дрангой віддає пас назад. Ух, хороший привіт на Дмитра, але захисники Торіно на місці. Дрангой, удар по воротам. Хороший удар. Медведєв відштовхнув. У нас порушення. Порушення від Дмитра Медведєва. Відлетів від нього захисник. Він прокоментував, що сталося. Захисник відповів: толчок. У нас аут. Аут вводиться Торіно. У нас аут за Торіно. Дмитро не згідний з рішенням судді, що там було порушення. Не згодний. Торіно знову ж таки на підборі, пас в центр. Але захисники Дмитро не встає до м'яча. Торіно знову ж таки з м'ячем. Ух, обіграв одного. З другого не зміг обіграти. Дрига з м'ячем. Дрига обіграє одного, віддає пас на правий фланг. На лівий, перепрошую. Огорилко з м'ячем. Повертає м'яч своєму захиснику назад, грає через захист. Пасують знову м'ячики. Утримує Дрига. Хорошу. Сідочку треба цьому захиснику. У нас Торіно розпочинає атаку. Атака лівим флангом. Небезпечна може бути атака. Не встигає. Хороший корпус ставить гравець під номером 13, який отримав жовту карточку. І у нас від воріт Лестер вводять м'ячик. У нас атака Торіно, яка відбувається через центр. Хороший пас на нападач, 88-й не зміг знову обіграти вже другий раз воротаря команди. У нас швидка контратака команди Лестер. Дрангой з м'ячем. Віддає на Медведєва, але захисник на місці. І захисник на місці, який вибив м'ячик. І знову на підборі команда Лестер. Лестер обігрується з захисником. Дрига з м'ячем пасує Дрангою. У нас аут для команди Ман Сіті. Ой, перепрошую, не Ман Сіті, а Лестер Сіті. Друзі, нагадую, це Ліга чемпіонів аматорського футболу по Києві.
чемпіонат 8 на 8. Другий ігровий день, практично початок. Вчора був перший ігровий день, де зіграли 6 команд. Було 2 переможці, 3 переможці. Два матчі, один матч там Нуманція, Траві 6-1. Лаціо, Динамо Дрезден 6-2. І прекрасний матч був на закінчення. Це Інпролюкс, колишня Валенція, зіграли проти аматорсів. Перемогли їх 3-1. І гравець під номером 11 там забив свій хет-трик. А сьогодні у нас вас теж очікують три матчі. Перший матч ми наглядаємо з ним зараз. Це Торіно-Лестер. Рахунок 3-1. Лестер 4-1. Перепрошую, Лестер перемагає. Дубль зробив свій перший в лізі чемпіонів Дмитро Медведєв. У нас м'ячик в Лестер. Дмитро з м'ячем пасує на Дарнгоя. Дарнгой віддає Медведєву. Медведєв пасує на 8-му номер, який забив гол. Простір в центр поля. В штрафний майданчик, але рахунок не змінюється. У нас від для Торіно. А ні, у нас кутовий. Кутовий для команди Лестер. Лестер перемагає. Лестер грає в чорних футболках. Гравець під номером 8 підходить до м'яча. І будуть подавати гравці. Підійшли в штрафну площадку. Хороший підбір Лестеру. Невдалий удар. У нас вибивають на другу частину поля, 88-й не зміг прийти, виводить м'яч в аут. Друзі, у нас лишилось до закінчення приблизно 8 хвилин, тому що в мене зараз немає можливості поглянути, яка хвилина. У нас порушення. Порушення гравця, який вже на гірчичнику. Два м'ячі на полі, непорозуміння, чуть-чуть нас невеличке. Атака Торіно. Торіно прострілив в центр і знову ж таки воротар на місці. У них воротар взагалі молодець, він виграв дві боротьби з нападаючими Торіно, дві з двох, от виходили сам на сам, і воротар просто супер, молодець воротар. У нас атака центром, Дрига з м'ячем, віддає на Медведєва, Медведєв віддає на Дрига, Дрига обігрується, невдале обігрування, Дрига постарається відібрати повернутися м'яч, і у нас знову ж таки невдалий обіграш команди Торіно. Воротар на підборі м'яча, все спокійно, м'ячик в команди Лестер. Непоганий футбол. Початок другого тайму був прекрасний від команди Торіно. Зараз вони вже трошки підсіли і показують тільки гру на контратаках. Ну, початок від них був чудовий. Вони вигравали практично всі підбори, в них було набагато більше атак. А зараз у нас перевід на полівому фланзі. Гравець під номером 28, Баштовий, з м'ячем. Захисники вибивають м'яч. Аут від Баштового і аут для Торіно. Торіно програє, але це перша гра, нічого страшного. Обірюється між собою швидко з своїм підопічним по команді. Розпочинають цю атаку вони через центр поля, віддають вони на 7-й номер. Ну, пас був невдалий і у нас знову ж таки у Лестера, але Лестер теж не зміг добре обробити м'ячик, і м'ячик повертається до Торіно. Привіт в центрі поля на Мельника, не прийшов. На підборі був гравець під номером 13. У нас знову таки м'ячик в Торіно. Привіт розвертається, не знаю, кому віддати пас. Пасує гравцю під номером. Хороша подача в центр поля, але захисники на місці. 88-й знову таки на підборі з команди Торіно. Обіграв одного, проти нього. Хороший фінт! Зідан обіграє, він двох гравців одним фінтом. Удар по воротам, блокують захисники. І знову ж таки м'ячик продовжує бути в ногах команди Торіно. Хороший удар. У нас атакує, починає атакувати команда Лестер. Дрига з м'ячем. Дрига походить про... Вертає м'ячик в центр поля на Дренгоя. Дренгой. М'яч у Медведєва. Медведєв. Обігрував практично захисника. Хороший пас на... Хороший капітан команди. Удар.
Хорош відіграв гравець команди Лестер, 10-й, посилився в підкаті, не дав пробити капітану команди Торіно. Чуть би швидше, і баночка би була. 4-2 і все, чудово. Ну, програш. Удар по воротам Лестеру, заблокований. Розпочинає свою атаку через лівий фланг, гравець під номером 8. Повертає. Віддає. Ні, обігрує. Не знаю, що робить. Віддає пас на Дригу. Дрига обігрує м'ячик одного. Дрангой з м'ячем пробиває по воротам. І 4-5-1. 5-1. Команда Лестер перемагає. Дрангой, по-моєму, забиває. Захисники попутались. Так. А ні, у нас забиває не Дрангой, а Баштовий. Баштовий забирає, забиває. 5-1. Лестер перемагає. Друзі. Ну що ж, друзі, у нас 4 хвилини до кінця матчу. Рахунок 5-1. Лестер перемагає на турнірі Ліги чемпіонів з аматорського футболу по Києві. 8-8. Це другий ігровий день. Перша гра. Лестер в чорних футболках. Торіно в червоних. У нас м'яч. У нас м'яч в Торіно. Удар по воротам. Ну, вище воріт. Нічого небезпечного. Такого не було. У нас один гравець команди Лестер, по-моєму, вибув на трохи довго, тому що він йде помимо мене і кульгає. Надію, що там нічого такого небезпечного немає, що це забій на один день і все. Тому що це буде серйозна втрата для команди Лестер. Команда Дрангой. Дрангой пасує на 10-го. 10-й поворотом! Хороший удар. М'яч попадає в штангу. І у нас відворіт. Розіграє команда Торіно. Да. У нас Торіно тримає, грає через центр, переводять на лівий фланг. У нас знову ж таки повертається до центра поля і обіграш на правий фланг. Невдалий пас гравця під номером 8 команди Торіно. На підборі Лестер. Лестер розпочинає атаку, гравець під номером 8 пасує Медведєву. Медведєв переводить на 8-го. Невдалий перевід. Дрангой з м'ячем. Дрангой з м'ячем. Я вже знаю. У нас вкидання для Торіно. За Торіно. Торіно ввели швиденький м'яч. Привіт на правий фланг. Гравець під номером 8 з м'ячем, проходить на другу частину поля, він сам, ніхто його не зустрічає, невдалий пас, але все ж таки знову на підбиранні Торіно, Кисельов з м'ячем, хороший простір, воротар на місці, показує чудову гру, не дає взагалі нічого зробити команді Торіно, воротар в них. Блін, напевно, він заслуговує поки що на кращого гравця цього туру. Поки що по першій грі, тому що він все і всіх просто відбиває. У нас Баштовий з м'ячем, Баштовий проходить сам. 2-3. Дрангой з м'ячем пасує на Медведя. Медведя убірає одного, другого, пасує на Баштового і 6-1. 6-1. Баштовий робить свій перший дубль і Медведєв видає асист, на його рахунку дубль і асист, у нас рахунок 6-1, команда Лестер перемагає. Ну і друзі, це вже практично кінець гри. Думав, що не буде такого великого розграму. Ну що ж, друзі. У нас Торіно розігрує, перевід на правий фланг, через центр поля розвертається, пас на 23-го і знову ж таки не змогли вони обіграти воротаря команди Лестер. Хороший польовий у них воротар, відбиває все і всіх,
Торіно знову на підборі, піджали чуть-чуть, хочуть забити, напевно, другий гол. Удар по воротам і знову ж таки воротар на місці. Друзі, ну що ж, у нас кінець. Команда Лестер.